початку поточної доби в районі проведення операції об'єднаних сил бойовики здійснили 4 провокаційних обстріли позиції українських військових. Про це повідомив представник прес-центру Міністерства оборони України. За його словами, вночі було зафіксовано ведення вогню окупантами із гранатометів поблизу Богданівки. Також вночі і зранку зі стрілецької зброї у районі Водяного. Ближче до обіду противник вів вогонь із великокаліберних кулеметів поблизу Новотроїцького. Попри заяви керівництва Росії та підконтрольних йому російських окупаційних адміністрацій про готовність мирного врегулювання збройного конфлікту на сході України, у з'єднаних частинах 1-го та 2-го армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації проводяться інтенсивні заходи бойової підготовки за наступальною тематикою.